Стиль – забаганка дизайнера чи поклик душі? Стиль – це сукупність невеликих деталей або акцентів, що разом створюють індивідуальний образ. Сучасні стилі одягу можна поділити на дві категорії – традиційні – основні та тематичні – похідні. Традиційні – це класичний, романтичний, спортивний, похідні – стиль казуал, діловий, фольклорний, екстравагантний та інші. Класичний стиль, або по-іншому консервативний – це стримана простота в лініях, відсутність гостромодних деталей. Переважає ахроматична кольорна гама або пастельні відтінки. Це саме неемоційний стиль, в ньому все вкрай помірно. Спортивний стиль – досить яскравий і динамічний за своїм характером одяг, який відрізняється практичністю і зручністю, призначений для занять спортом та активного відпочинку. Романтичний стиль. Для цього стилю характерне використання рюшів, воланів, довгих суконь. Для чоловічого одягу в романтичному стилі характерні жилети, шийні хустки, сорочки з широкими рукавами і романтичні фасони капелюхів. Стиль казуал – найпоширеніший і популярний стиль, який може поєднувати в собі елементи інших стилів, але відмінною особливістю є комфорт і зручність одягу. Oversize look – стиль, в якому навмисно носять одяг на кілька розмірів більше, ніж потрібно. Діловий стиль одягу – основна ідея стилю в тому, щоб одяг не відволікав увагу від ділових якостей співробітника. Одяг в діловому стилі повинен бути стриманим і елегантним, але при цьому він схильний до модних тенденцій. Стиль мінімалізм – це не означає мало, це значить нічого зайвого. Сафарі – це переважно стиль для подорожей, який запозичує елементи тропічної військової уніформи. Мілітарі стиль – одяг з елементами військового костюма, погони, еполети, накладні кишені і так далі. Фольклорний стиль – фолк-стиль. Одяг стилізований під національні костюми. Ідея стилю полягає в тому, щоб не повністю копіювати національні вбрання, а лише запозичувати певні елементи, включаючи їх у сучасні моделі. Етнічний стиль одягу – цей стиль увібрав в себе елементи різних національних костюмів. Кантрі-стиль, вестерн – сільський стиль американського заходу кінця 19 століття. Відрізняється натуральними тканинами, джинсами, картатими сорочками, а також ковбойськими капелюхами і чобітьми. Джинсовий стиль – характерна особливість – спортивність, велика кількість кишень, блискавок, оздоблення стрічкою, металеві гудзики, дуже раціональний крій. Екстравагантний стиль в одязі – дуже небезпечне стилістичне спрямування, що вимагає від тонченого смаку і дизайнерської майстерності, тому що може межувати з вульгарністю. Для стилю характерні незвичайні фасони, використання асиметрії, помітні виразні акценти, нестандартні деталі та кольори. Диско-стиль – одяг для клубних вечірок. Характерним для цього стилю є блиск. Морський стиль одягу – це курортна класика. Характерні особливості – поєднання трьох кольорів – синього, білого і червоного, смугастий принт, матроський комір і морська атрибутика в аксесуарах. Екологічний стиль – еко-стиль – найдавніший і природній стиль одягу. Для стилю характерні кольори природи, тканини використовуються тільки натуральні, часто грубого плетіння,
фасони вільні. Підібрати гардероб у єдиному стилі, доповнити його відповідною зачіскою та макіяжем допоможе спеціаліст-стиліст. Щоб створити новий образ, стиліст працює з особою, зачіскою та одягом клієнта. З одного боку, це ремесло, де необхідні відпрацьовані навички. З іншого – мистецтво, яке вимагає польоту фантазії, почуття гармонії та краси. На сьогоднішній день бути стилістом дуже престижно. Це одна з самих затребуваних професій в індустрії моди. Мода і стиль – два поняття, такі схожі на один погляд, але такі різні, якщо заглиблюватись в них. Мода – від французького слова «моде» і від латинського «модус» – міра, спосіб, образ, правило. Непостійна, завжди в пошуках нового, змінюється різко і неочікувано. Мода проходить, стиль залишається. Коко Шанель. У першу чергу стиль – це свідомий вибір. А зробити самостійний вибір часто набагато складніше, ніж слідувати масовій моді. Стиль – це спосіб вибрати серед великої кількості можливостей саме те, що співзвучно внутрішньому стану і світовідчуттям. Бути стильним – модно в усі часи. Приклади створення індивідуального стилю в одязі. Створення ескізу одягу за індивідуальним стилем крок за кроком. Thank you.